на 777 пригоди всім. Пане Іване, розпочнемо з того, що з'явилася ось інформація про те, що зараз певні події також відбуваються у Польщі. Зокрема, говориться про те, що навіть Анджей Дуда зібрав екстрену нараду після того, що літальний об'єкт був на території Польщі. Що вам відомо про це і що це означає? Так, дивіться, нам мало що відомо. Знаємо, що неідентифікований об'єкт залетів на територію Польщі, впав в найближчому воєводстві. Назва в мене була, на жаль, не можу її промовити на пам'яті. Там з двох слів складається, не хочу ламати мову. Це раз. По-друге, дійсно Анджей Дуда скликав засідання. Якщо не помиляюся, воно не призначено на 15-ту годину за Києвом. Тобто 14-та це буде за варшавським часом. Ну, подивимося, що чого вони дійдуть, якого висновку, яка буде заява, що це було, або це був безпілотник, або це була російська ракета, або, не дай Боже, спрацювала українська ППО і так випадково вилетіла. Ну, різні сценарії розглядаємо, але подивимося. Як результат, я розумію, що ми не побачимо ані 5-ї статті статуту Альянсу, нічого цього не буде, взагалі про це забудьте. Єдиний варіант – це надшвидке розблокування автодоріг, які зараз ще досі продовжують блокуватися на території Польщі. І ну, максимальна дипломатична підтримка України з боку країн Заходу, ну, в тому числі Польщі. І таке наостанок. Я знаю, це звучить дуже цинічно, дуже, можливо, людожерське, але кожного разу в минулі періоди, коли росіяни робили такі жахливі атаки з численними жертвами, з численними руйнуваннями, Україна отримувала, ну, не те, що необхідне, а те, що тривалий час нам не давали озброєння, якусь допомогу, боєприпаси. Тому я не виключаю, на жаль, що таким, ну, таким цинічним, перепрошую, шляхом Україна може отримати якусь додаткову допомогу або, можливо, Сполучені Штати проголосують. До речі, ще останнє, щоб не займати вас. Згадаємо посла Сполучених Штатів в Україні. Вона сьогодні опублікувала скрін свого телефону, де в неї ці тривоги є, всі сповіщення. І я вам більше скажу, що кожне дипломатичне представництво там Сполучених Штатів, будь-якій країні та навпаки, всі готують якісь дипломатичні депеші, якісь повідомлення, рапорти з приводу подій, які відбуваються в країні. І от я вам даю 100% гарантію, що пані посол, вона підготує розгорнуту доповідь на адресу Державного департаменту, це Міністерство закордонних справ, вважайте по-нашому, того, що відбулося. Як відпрацювала протиповітряна оборона, де там були влучання, куди росіяни мітили, за інформацією американців, і пропозиції, що робити. Я впевнений, що ця депеша, вона також ляже на стіл в Білий Дім, і, можливо, навіть буде розкопійована і розповсюджена в Палаті представників та в Сенаті. Знаєте, пане Іване, я от з вами погоджуюся, але просто розумію, також дійсно, це просто нестерпно боляче усвідомлювати те, що для того, щоб світ розплющив очі і нарешті там, знаєте, заворушився і почав діяти, потрібно 18 загиблих в Україні, щонайменше 132 людини поранено, це станом на цю хвилину. І просто, знаєте, завжди дійсно, от саме в такі моменти хочеться не те, що кричати, я не знаю, вити від якоїсь безпорадності, тому що от якось так складається, що коли начебто немає масованих ракетних атак, коли більш-менш, наскільки це можливо, спокійно, наче всі забувають про нас. І тут наче от знову сьогодні така страшна атака, і світ, можливо, зверне на вас увагу. Це просто прикро, що от нам доводиться всім українцям такою величезною ціною випрошувати ось цю допомогу. Ой, дивіться, знаєте ще, я от продовжу вашу тезу, ви на початку говорили про те, як росіяни хизуються, я теж це бачив, це, ну, в принципі, ну, нічого нового, та? Там і про салют, і про фейерверк, і що, як вам сподобалося, це вам за це вам, це вам за пацанов, ну, всі ці речі, ну, зрозуміло, ми це бачили, нічого нового немає. Але для мене було, ну, не те, що цікаво, трішечки прояснилося, куди мітили росіяни. От вони в своїх пропагандистських каналах, на одному з
пропагандистських каналів. Здається, це Росія один був. Я не знаю, що це за спікер був. Я раніше бачив, але мені не цікаво, що за прізвище. І він просто розкрив, куди росіяни мітили, в які саме об'єкти. І так, ще раз, це не якась там інсайдерська інформація, це те, що росіяни публікують. Я розумію, що з Міністерства оборони їм спустили на інформаційні майданчики, вони це проговорюють зараз. Перше, це Яворівський полігон, як вони кажуть, місце розташування натівських військ, натівські бази. Академія сухопутних військ вони мітили. В Дніпрі це було КБ Південне, Южмаш виробництва, Південмаш називається. В Києві, Південмаш це велике виробництво ракет, в Радянському Союзу. Всі розуміють. І в Києві це ДАК «Артем», це теж велике оборонне підприємство, туди вони теж мітили. Тобто, ще раз, це ті цілі, які росіяни публічно озвучили, куди вони хотіли влучити. І вони хизуються, що все, українці шоковані, вони дуже наводять, їм сподобалися слова пана Ігната, що стільки цілей, коли він сказав, стільки цілей на радарі, ми ще ніколи не бачили. І вони, це було росіянам як медом по одному місці, що бачите. Ну, так. І вони кажуть, що ось це сила руського оружия, російське ВПК набагато сильніше, ніж американські, українські, всі разом узяті. Але вони просто замовчують той факт, що це вже другий рік поспіль вони намагаються знищити нашу інфраструктуру. І десь там більше вдається, десь менше вдається, але не вдалося цього. У нас немає кам'яного віку, у нас швидкий інтернет, у нас є світло. Так, є десь перебої, але таких масштабів, як було це минулого року, немає. І росіянам довелося витратити певний такий тривалий період часу, щоб накопичити всі ті ракети для такого одномоментного масованого стрибка в напрямку України. Хоча щоночі, підкреслюю, щоночі до нас прилітають російські ці шахеди, маджахеди і кошмарять мирне населення. Так, дійсно, і знаєте, зараз буквально з'явилася інформація, повернуся до Польщі, що ракета, яка впала на територію Польщі, вона таки є російською. Ось про це пише польський телеканал «Репабліка», і вони навіть повідомляють про те, що ракета вона впала саме на околицях польського селища Цурковна. І пишуть вже про те, що Польща привела сили ППО у стан підвищеної готовності. Як думаєте, ця ситуація, вона може зараз спеціально бути якось росіянами спрогнозована для того, щоб, дестабілізувати чи спровокувати польську сторону? Ой, слухайте, давай так, поляки повинні це були зробити ще 24 числа, 24 лютого 22-го року, о 6-й годині ранку, привести повітряні сили на підвищений рівень безпеки і тримати їх до сьогоднішнього дня і далі, поки війна триває. Чому вони так не роблять? Для мене це загадка. Можливо, там є підпорядкування загальним силам натівським, не готовий прокоментувати. Чого очікувати? 100% там не буде, ще раз, статті 5 Північно-Атлантичного альянсу, цього статуту, не буде входження натівських військ в Україну. Можливо, якась буде депеша, можливо, якась незгода, якесь там заперечення з боку польської сторони на адресу російської. Росіяни скажуть, що, як зазвичай, то все українське ППО, касаруки, отак вони працюють. Якщо б українці намагалися збити, то і ракети не залітали б до вас. Всі питання до українців. Нагадаю вашим глядачам, що лише один раз Північно-Атлантичний альянс активував статтю 5, це про колективну оборону. Це було після терактів 11 вересня 2001 року. Все решта дій то були окремі дії окремих країн-членів альянсу, але як альянс вони функціонували тільки виключно один раз. Це було 22 роки тому. Знаєте, я також хочу зараз ще запитати у вас. З'явилася інформація, що Володимир Зеленський сказав, що приблизно 110 ракет було випущено все ж таки сьогодні вночі та вранці. Як думаєте, це величезна кількість озброєння завтра, післязавтра, саме напередодні Нового року? Чого чекати від них? Вони зараз мають ще там чим по нас гатити, бо розуміємо, що їм же ж треба також підзбирати і ракети, щоб випускати по Україні. Так, питання зрозумів. Дивіться, давайте по кількості ще. Пан Зеленський сказав, скільки? 110, так? Він сказав приблизно 110 ракет.
Пан Залужний опублікував інфографіку, каже, що 87 ракет було збито. Тобто ми можемо нехитрим математичним шляхом порахувати, що виходить, що десь 30 ракет, на жаль, пролетіло і влучило в ціль. До речі, оці всі щоденні, щоночні прильоти шахедів по території України – це намагання вирахувати слабкі місця в протиповітряній обороні. Да, де немає сил протиповітряної оборони, ліса, річки. Ну, вони вишукують просто. Так, абсолютно. І намагаються потім ударити. До речі, я ще раз попрошу вас уваги, скористаючись такою можливістю, хочу звернутися до людей, які на жаль, другий рік війни закінчується, а вони ще не навчилися, тому що викладати фото і відео прильотів до того, як це зробили офіційні державні органи, як би ви до них не ставилися, подобається, не подобається, хочете ви зірвати хайп, зібрати лайки, репости, це робити не можна. І, будь ласка, тоді не ображайтеся. Тоді у вас очікує екскурсія, оглядова екскурсія на державному мікроавтобусі. До вас приїдуть співробітники Служби безпеки, заберуть. В кращому випадку, можливо, там у вас якийсь адмінштраф вас чекає, в найгіршому кримінальна відповідальність. До речі, вже було багато прикладів людей, які знімали такі прильоти, викладали, навіть за 5 хвилин видаляли, але правові проблеми потім були. Будь ласка, навчіться не поспішати, не треба викладати, не треба хайпувати. Хай росіяни викладають, нам дуже важливо, щоб вони викладали фото-відео прильотів наших по ним, але навпаки не робіть. Ще раз, будуть правові проблеми, причому вже багато таких випадків було. І, до речі, ось... Я перепрошую, ви запитали, що очікувати. Пам'ятаєте, нам вже казали окремі посадовці, що ще в минулому році, та все, у росіян залишилися ракети. Ось я про це, так. А у них вони, ми бачимо, не завершуються. На жаль, є, що класно, не так інтенсивно, як це було в минулому році. Окей, згадуємо жовтень місяць, щопонеділка, як на роботу, в жовтні місяці прильоти. У мене є знайомі, які по понеділках просто казали, що я захворів або я захворіла і на роботу намагалася не приходити, саме по понеділках. Було багато-багато обстрілів. Зараз, дивіться, от жовтень, листопад, грудень, тільки в кінці грудня, дійсно такі масовані обстріли. Там були прильоти 75 шахетів, але таких масованих ракетних не було. Тобто їм знадобився тривалий період часу, щоб накопичити певні ракети. Ми не можемо сказати, чи це був все, що накопичили і все вистріляли, чи вистріляли тільки 50% від того, що накопичили, але в будь-якому випадку я прошу, оця ось історія, що я ночую в коридорі, я не буду нікуди виходити, бо в мене є дві стіни. Слухайте, вона спрацьовує тільки тоді, коли вилітає скло, бо воно вилітає з шаленою швидкістю, це вражаючі елементи, але якщо, не дай Боже, прилітає безпілотник прямо в будівлю або ракета, то, ще раз, навіть три стіни не захистить. Тому, будь ласка, життя, здоров'я кожного з нас в наших руках. Я теж погоджуся, я теж десь іноді лінуюся. Відверто скажу, та ладно, що там той безпілотник літить? Слухайте, давайте всі якось безпечитися один про одного та про себе особисто. Дякую, пане Іване, що ви про це нагадали. Ми також, в свою чергу, постійно говоримо про це нашим глядачам, що все ж таки треба не нехтувати, зокрема, і сигналами повітряної тривоги. Тому що я відверто зізнаюся, так, теж маю в оточенні людей, які кажуть, а ми спочатку заходимо в Телеграм і дивимося, типу, якщо летить шахет, то ми там вже думаємо, просто сховаємося у ванну там кімнату. Якщо вже бачимо, що там балістика чи інший тип ракет, то ми вже тоді думаємо, чи варто кудись там спускатися, чи ні. З одного боку, розуміємо так, що українці навчилися вже жити в умовах війни і постійної загрози їхньому життю і здоров'ю, але зрештою все ж таки треба розуміти, що дійсно краще не грати з долею, не заігрувати з нею, бо ніхто не знає, куди наступного разу може прилетіти. І так само бачимо от після сьогоднішньої чергової цинічної атаки, що росіяни, як ви кажете, намагаються бути по військовим об'єктам, принаймні вони про це кажуть. А ми бачимо пологовий будинок, ми бачимо торговий центр, ми бачимо заклади освіти. Ось у Львові показували, які руйнування у загальній середньосвітній школі. І тут в мене просто питання. От ви вже розказали про це, що вони казали, що вони там ціляться в військові об'єкти і так далі. Але вони в них не потрапляють. Це все ж таки, вони спеціально кажуть, що вони в них ціляться і не потрапляють. Чи вони дійсно просто от щоразу повз тих об'єктів, куди вони ціляться.
Так, дивіться, як я бачу цю історію, в якому ракурсі. Хтось погодиться, хтось ні, але дивіться. Цей пиріг російський атакуючий, я ось бачу з трьох таких коржів складений. Перше – це військові об'єкти, які вони мітять. Це якісь дослідні конструкторські бюро, які в нас є, якісь виробничі потужності, склади. Все, що пов'язано з військом. Місця розміщення людей військових наших. Це раз. Друге – це інфраструктурні об'єкти, які забезпечують життєдіяльність органів влади, місцевого населення, всього. Це газові розподільчі станції, там водозабірні станції, електричні мережі, теплові мережі, от такі хаби, це все сюди вкладається. І третє – це терористичні, тобто просто влучити для того, щоб спровокувати два види настрою в Росії, ну в Україні, перепрошую, росіян так намагається. Перший – це втома у людей, щоб змусити їх тікати з України, а не повертатися в Україну, спровокувати людей, які можуть залишити Україну, щоб вони втомилися. Ну, це стосується людей призовного віку, щоб вони вже такими думками. Так, куплю собі гумове каченя, це надувне, да, і поїду десь там на річку через молдавський кордон і там перепливу її. Або в автомобілі, в багажнику, яку завгодно, або там великий хабар, втечу з України. Угу. Це росіян. Плюс другий аспект цієї гілки – це втома. Зрозуміло, що у військових, ще раз, у наших військових немає такої яскравої, чудової опції, як сигнал повітряної тривоги. У них просто приліт і все, от бум і все. Немає, що ой, зліт Мігу або зліт бойового гелікоптеру, так, іноді можуть повідомити, але зазвичай це просто бум і приліт, да? Є поранені, є загиблі. У нас є така опція, але є втома у людей, жінки, діти, люди похилого віку, вони не можуть вже бігати, вони втомилися. І росіянам, ще раз підкреслю, важливо спровокувати настрій в суспільстві, що ми втомилися, давайте мирні перемовини. Так, є втома, є там у людей виснаження. Скажімо так, давайте так, виснаження. І ось росіяни хочуть ще більше підштовхнути такі настрій, більше винести їх на поверхню і таким чином змусити Україну капітулювати. Навіть не на мирні перемовини, а навіть просто на капітуляцію. Угу. Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюсь, ба більше, ось саме зараз, наприкінці цього року, це дуже слушно, що ви про це говорите, і це дуже влучні слова, тому що зараз багато хто з українців, вони все ж таки кажуть, що вони більше засмучені, розчаровані, і вони не бачать кінця краю цієї страшній війні, і навіть я бачу, що все частіше з'являються от розмови, навіть у соціальних мережах, теж якісь там суперечки і розмови про те, що, мабуть, треба домовлятися. Хоча я не знаю, про що з терористами та вбивцями можна говорити. У мене відсутнє будь-яке відчуття емпатії. І ось зараз знову лунає повітряна тривога, знову сирена звучить. Тож будемо слідкувати, чи це лише в Києві, чи це по всій Україні. Ага, вже бачимо карту. Тож бачимо, що повітряна тривога знову шириться Україною. Пане Іване, вам тоді дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я вас буду відпускати, щоб ви також за потреби могли пройти в безпечне укриття. Бережіть себе і бережіть Україну. Дякую, удачі. Я ж нагадую нашим глядачам, що щойно на прямому зв'язку з нашою студією був Іван Ступак. З ним поговорили про чергову жорстоку терористичну ракетну атаку росіян.